Військову операцію в Лівії офіційно завершили. Члени Ради безпеки ООН одностайно проголосували за таке рішення. Також зняли заборону літати цивільним авіасуднам над Лівією. Усі дії Північно-Атлантичного альянсу із захисту населення африканської держави припиняють 31 жовтня. Проєкт резолюції запропонували Росія та Велика Британія. У документі є заклик до лівійської влади утримуватися від репресій, запобігати незаконному ув'язненню людей і позасудовим стратам. Війна в Лівії тривала 9 місяців. За час протистояння правлячого режиму і сил опозиції загинули тисячі людей. Величезного збитку завдано економіці цієї нафтовидобувної країни. Муамар Каддафі, який керував Лівією 42 роки, загинув 20 жовтня в околиці своєї малої батьківщини – міста Сирт.